В області 675 територіальних громад, тобто населених пунктів, і лише 20 з них живуть за рахунок власних надходжень. Мета одна – зробити так, аби усі ці села і селища використовували гроші на свої потреби. Для цього слід об'єднатися. Наразі таке бажання виявили лише Бурштин, Долина і Чернелиця Городенківського району. Влада обіцяє не залишати населені пункти на призволяще і надати їм фінансовий ресурс, дещо вирівняти різницю між містами і селами, а також допомогти у ремонті доріг. Нема нормальної інфраструктури, нема нормальних доріг, і сьогодні надзвичайно складно їхати в районний центр по розбитим дорогам. Ідея реформи полягає в тому, щоб надавати адміністративні послуги територіально ближче і, відповідно, ніхто не знімав завдання зробити їх кращими і якіснішими. Представники влади кажуть, що усе залежить від бажання людей об'єднатися. Однак їх зупиняє незнання. Вони не знають, що буде далі, адже не бачать позитивних змін. Для більшої прозорості уже створено навіть інтерактивний інтернет-портал, який не тільки забезпечить підбір кадрів, а й дасть відповіді на запитання. А ще будуть проходити спеціальні навчання місцевих лідерів для того, аби правильно і ефективно розвивати об'єднану територіальну громаду.